Колективу Часлівецької загальноосвітньої спеціальної школи-інтернату 1-2 ступенів Закарпатської обласної ради справді поталанило з керівником. Чудовий фахівець, вимогливий, розсудливий, ініціативний та водночас доброзичливий і толерантний. Це усе про Михайла Івановича Михайлочка. Вже завтра, 18 грудня, велика шкільна родина щиро вітатиме його зі славним 60-річчям. Колеги розповідають, що їхній директор надзвичайно мудрий, надійний, людяний та чуйний. Поміж собою вони навіть називають Михайла Івановича файним закарпатським словом «няньо». Тож шкільний та профспілковий колективи вирішили привітати винуватця торжества у нашій програмі. Та від усього серця побажати йому і надалі залишатися таким далекоглядним, виваженим, мудрим керівником. Ніколи не зраджувати своїм головним принципам справедливості, лояльності та професіоналізму. Нехай ваша життєлюбність, відданість справі та висока компетентність і надалі плідно слугують запорукою добробуту нашої школи-інтернату, пишуть колеги у вітальному листі. А в усіх справах вас супроводжують успіх та велике задоволення від праці. Хай кожен день буде осяяний радощами і щастям. Добре самопочуття і гарний настрій стануть постійними супутниками на життєвій дорозі. А найвагомішим мірилом заслужених успіхів стане людська вдячність та шана. Нев'яночої любові вам, Михайла Івановичу, земного щастя, родинного затишку та рясних Божих благословінь. Зі святом! На краю мого села стоїть стара хатина. Довгими вечорами пісні луна. Шуба!
пісень, і щоб не було мало.